Друзі, зберігайте рецепт неймовірно смачних бельгійських вафель, які готуються на звичайному грилі і мають просто неймовірно божественний смак. До яйця курей додайте цукор буряка, ваніль, розпушувач, молоко коров'яче та трішки борошна. Перемішайте та додайте розтоплене вершкове масло. Випікайте блинчики на розігрітому грилі до появи приємної золотистої скоринки. Друзі, подавайте вафельки, притрушені пудрою або згущеним молочком, з джемом та свіжими ягодками. Я бажаю вам всім смачного!